96 тисяч разів в минулому році правоохоронці приходили до наших підприємців для того, щоб вибити одне – гроші. Обіцянки припинити силовий тиск на бізнес все ще актуальні. Вітаю! В ефірі програма «Гра слів». Я її ведуча Аліса Юрченко. Сьогодні говоримо про обіцянку «Не заважати бізнесу». Найбільше професійне задоволення я досі отримував саме від створення нових робочих місць. Справа глави держави – це забезпечення таких умов, коли ніхто і ніщо не заважає працювати. Минуло 3,5 роки, і вона не просто актуальна. Тепер вона звучить ще красномовніше – припинити силовий тиск на бізнес. Правоохоронці повинні взагалі забути про контроль за малим бізнесом. Крім тих випадків, коли є аргументована підозра, а не конкуренти нашептали. Разом з Офісом бізнес-омбудсмена ми проаналізували скарги підприємців на силовиків вже за постмайданної влади. Склалося враження, що українським правоохоронцям робочий день без обшуків зараховується як прогул. Ми ідентифікували 4 основних типи зловживань з боку правоохоронців. Перший випадок – це коли саме кримінальне провадження відкривається необґрунтовано. Другий тип зловживань – суб'єкти підприємницької діяльності звертаються з заявою про вчинене кримінальне правопорушення. І в силу 214 статті КПК така заява повинна реєструватися. Але буваються випадки, коли такі заяви не реєструються, вони розглядаються як звернення громадян. Третій тип зловживань – це випадки, коли відкривається кримінальне провадження і воно триває дуже довго, часто роками. Немає процесуального статусу, немає можливості себе якось з точки зору процесуального інструментарію і прав себе захистити. І четвертий тип зловживань – це вже на етапі безпосереднього вчинення різноманітних слідчих дій, перш за все обшуків. Приходять із ухвалою або взагалі без ухвали, з наміром провести обшук. Приходять не ті, хто зазначений в ухвалі, не за твою адресою. Забирають не те, що прописано в ухвалі, не вертають. Це якась халера почалась по нашій країні. Постійні обшуки по всім напрямкам. Було проаналізовано декількома незалежними дослідженнями строк, який витрачає суддя на прийняття рішення щодо обшуку чи арешту кримінальних справ, складає 10-15 секунд. Відсоток тих проваджень, по яким були проведені такі слідчі дії, по яким було пред'явлено повідомлення про підозру або були реально винесені обвинувальні вироки судами, є нікчемно мала. Тим часом політики втретє за 3 роки перейменовують орган, що має замінити податкову міліцію. Орган так само не створений, але робота із придумування назви кипить. Останнім часом це мала бути Служба фінансових розслідувань, скорочено СФР. Але нещодавно щось змінилося, і тепер у президента заговорили про НБФБ – Національне бюро фінансової безпеки. Цю невимовну назву запропонувала нардеп від президентської фракції Ніна Южаніна. Назва пані Южаніної може мати практичне застосування вже зараз у патрульній поліції замість алкотестера. Є гіпотеза, що в президента вирішили переназвати ще не створену СФР, тому що ця абревіатура складається із 3 букв, а все, що в нас із 3 літер, поступово втрачає довіру, як от СБУ, ГПУ чи президентська фракція. Але ні, причина в іншому. Про політичні ігри навколо фінансової поліції розповість Валерія Іванова. Фінансова поліція, Служба фінансових розслідувань чи Національне бюро фінансової безпеки. Назви цьому органу змінюють вже втретє, але за 3 роки біг по колу, поки це єдиний помітний крок.
Новий орган мали створити замість податкової міліції, яку підприємці асоціювали з ракетом, хабарями і обшуками. Зараз справами бізнесменів в Україні займаються всі силові органи – ДФС, СБУ, Генпрокуратура, декілька департаментів у Міністерстві внутрішніх справ. Походеньки до бізнесу мали ліквідувати, забравши такі функції у всіх і віддавши одному єдиному органу, який мав стати аналітичним центром, а не групою чоловіків зі зброєю. Такий підхід постмайданна влада обіцяла ще з 2014-го. Рішення, яке очікувала вся країна, це створення служби фінансових розслідувань, а точніше, це ліквідація податкової міліції України. Поставити крапку в мзді і хабарництві з боку правоохоронних органів по відношенню до суб'єктів підприємницької діяльності. Виявилось, то не крапка, не кома і взагалі тільки початок. У 2015-му до ідеї повернулася група депутатів, але їх законопроект далі комітету не пішов. В нас прописане орган незалежний від політиків, політичних впливів, які підкоряються виключно закону. Без силового блоку, без маски шоу. Це, звісно, не подобалося силовикам. Він позбавляє підслідності економічних злочинів прокуратуру, поліцію, і він ліквідовує податкову міліцію. Він забирає у Служби безпеки право ведення оперативної діяльності у сфері економіки. А наприкінці 2016-го під час голосування за держбюджет депутати випадково виключили з податкового кодексу розділ «Податкова міліція». Хоча пан Насіров службу втрачати не збирався, тому, незважаючи на те, що з 1 січня 2017-го її залишили поза законом, до підприємців ходити податкові міліціонери не припиняли. До прийняття нового закону орган продовжує свою роботу. Це важливо не тільки для нас, я вважаю, це дуже важливо для країни. Увесь поточний рік їй намагалися створити заміну. Пропонуємо створити службу фінансових розслідувань. Утворити єдину професійну якісну службу фінансових розслідувань. Вопрос нового або обновленого органу лично ми, я, Сергій Васильович, піднімали багато разів. Теза щодо створення служби фінансових розслідувань є абсолютно назріла. Але так і не змогли, хоча ще в березні свій проект закону представив міністр фінансів Олександр Данилюк, обраний за квотою БПП. Як ви чули, президент досить активно підтримує створення служби фінансових розслідувань. Його проект затвердили на уряді і направили на розгляд Нацраді реформ. Щоправда, в адміністрації президента його вирішили притримати. І на розгляд у сесійну залу він так і не потрапив. Гальмом процесу стало питання, кому ж буде підпорядкована служба – Мінфін, МВС, ДФС чи Кабмін. А отже, яка з політичних груп матиме над ним контроль? Народнофронтівський міністр внутрішніх справ Арсен Аваков з підпорядкуванням служби Мінфіну нового силового органу не погодився. А без голосів його однопартійців проект у Раді не проголосують. Я от міністру фінансів задавав вопрос. Скажи, пожалуйста, а если из сельского бюджета в школе украли деньги на шифер, служба финансовых расследований будет этим заниматься? Он говорит, нет, ну это, наверное, слишком мало. Ага, значит, вы будете выковыривать изюм из булочки, а, условно говоря, полиция будет заниматься всем остальным барахлом. До того ж, сам Данилюк потрапив в опалу у президентському оточенні, тож про СФР ще на півроку забули. І от в останній день осені свій проект на очах Данилюка презентує вже Ніна Южаніна, нардеп від БПП і голова податкового комітету. І зараз ми шліфуємо інший законопроект, який має умовну назву про умовний орган національне або державне бюро фінансової безпеки або фінансових розслідувань. Це те, знову-таки те, про що ми з вами говорили. Не буде більше стояти в черзі представники 4, 5, 6 правоохоронних органів для того, щоб зайти до бізнесу. Новий проект розробляли вже без участі міністра фінансів. Кажуть, орган демілітаризували. Ми останні півтора місяці після доручення президента, яке прозвучало якраз саме в цій залі на зустрічі з бізнесом, щодня займаємося цим питанням. І далі буде вирішуватись, я думаю, питання дуже швидко. Міністр фінансів альтернативою від колеги обурений. Ми сьогодні знову побачили презентацію, досить поверхнево. Така ситуація. Хоча зараз бізнес очікує реальних змін. Це закритий процес. Там немає, ми не беремо участі ні комітет,
ні експерти, то я не розумію, як це відбувається. Запропонований Южаніною орган називається вже не СФР, а НБФБ. І про нього депутатам поки мало що відомо. Гарантії незалежності цього органу. Це основне, чим будуть забезпечуватися гарантії незалежності цього органу. Без цього створювати будь-які правоохоронні органи за чинного розподілу влади в державі безсенсовно. Це нагадує битву титанів і торги за впливи, торги за повноваження. Знаєте, що таке НБФБ? Ні, краєм уха слышал, здесь же главное, кому он будет подчиняться. Вот это я как раз и не слышал. То есть под кем он будет? Под МВД, под СБУ, под всеми сразу, под Минфином. Вот это вот непонятно. Если будет Авакова, то тогда точно будет поддерживать. Вот. А если будет кому-то другому, тогда будем просто разбираться. Що містить п'ята спроба створити орган для тих, хто має за нього голосувати – суцільна інтрига. Торги за підпорядкування не завершені. До речі, напередодні Майдану у кондитерської корпорації Петра Порошенка теж були проблеми із податковою. Відомство, очолюване тоді Олександром Клименком, змушувало Рошен доплатити 100 мільйонів гривень податків. Після перемоги Порошенка це назвали політичним тиском, а до нарахування податкової скасували суди. Здавалося б, за президентства Петра Олексійовича підприємцям мало відчутно полегшити. Але щось пішло не так, і особливий інтерес до бізнесу почала проявляти СБУ, очільника якої висуває глава держави. Служба безпеки України відчайдушно шукала хробаків у горіхах, наркотики в ковбасах, алергени в льодяниках і небезпечні речовини в і без того небезпечному газі. Коротше, дуже переживала за наше з вами здоров'я і не дуже за збитки бізнесу. Але нічого, чим могла б обґрунтувати масові зупинки господарської діяльності, зрештою не знайшла. 2017 рік. Президент, прем'єр і генпрокурор умовляють силовиків не ходити до бізнесу безпідставно. Припинити процедуру проведення необґрунтованих, незаконних. І я переконаний, державі непотрібних обшуків. Припиняйте доїти середній бізнес, а особливо інвестори. Всім тим, хто простягає свої руки до чесного бізнесу, ми дамо по рукам. Силовикам з податкових статей нема що робити на підприємстві. Наче попередні 3,5 роки Петро Порошенко не був президентом і не призначав ані генпрокурора, ані голову СБУ. Вийміть руки з бізнесу. Умовляння закінчені. А після Майдану було так. Кількість походів до бізнесу зростала з кожним кварталом. У 2015-му було ухвалено 75 тисяч клопотань про проведення обшуків. У 2016-му вже 94 тисячі, а цього року їх кількість перебільшить сотню. На місцях цей сигнал поки що ще не дійшов. Абсурдних справ проти бізнесменів безліч. Деякі відомі на всю країну і в результаті закриті. Без компенсації фінансових витрат, звісно. Я дізнався про чудову, страшну справу СБУ. Виявляється, з Австрії всесвітньо відома фірма привозить наповнювачі для ковбас з імовірно наркотичними речовинами. Ну, я так і бачу, як потовстояки думають, як би українську ковбасу начинити наркотиками. І заблоковано на півроку поставки відповідних наповнювачів. Мусили проходити, я особисто контролював проведення експертизи з тим, щоб нарешті довести, що це просто маячня. Це чергова попитка збору. За минулі 3 роки Служба безпеки України під керівництвом Василя Грицака зібрала букет дивних справ проти бізнесу, які не завершились навіть підготовкою підозр. Наркотики в австрійських ковбасах, заборонені речовини в німецьких пестицидах, невідповідність льодяників від кашлю, які виготовляє міжнародна компанія. А ще так і не виявлені організми в горіхах та особливо небезпечні речовини в без того небезпечному скрапленому газі. Усім цим цікавилася СБУ, блокуючи господарську діяльність компаній. У нас була спроба навіть заборонити льодяники, як ви називаєте, стрепсус. Виявляється, не відповідається українським стандартам. 1,5 мільярда в бюджет можна заплатити, а от стандартам нашим не відповідають. Причому всі інші льодяники відповідають. А ці не відповідають. В 160 країнах відповідають, а в нас не відповідають. Причому саме з цього року. І саме якраз на зимовий період. Що це означає, всі розуміють.
чисте вимагання. Один з найулюбленіших секторів бізнесу – силовиків IT. Найчастіше сюди ходять працівники Служби безпеки. Пояснення обшуків різне – від боротьби з тероризмом до ухилення від сплати податків. IT, вона є шансом для України із сырьової країни, сырьового придатка, стати дійсно такий інноваційний шанс України, да, я би сказав. І, відповідно, вона живає. Там есть люди, там есть контракты, там есть деньги, поэтому она интересует силовиков. Они не знают, что это такое, как оно работает и так далее. Но вот они, что они знают, что если изъять компьютеры или там сервера, что-то еще, им становится больно, неприятно. Вот. Ну и хорошо, начало положено. Збитки від обшуків в IT-сфері вимірюються десятками мільйонів доларів. Был случай, да, реальный в Харькове, когда просто пришла... Пришли налоговики, даже не налоговая проверка, это было там такой 2-3 часов, это часовой такой агрессивный визит. Но заказчик, который до этого работал 6 лет с компанией, да, он расторг в одностороннем порядке договор, который там от миллиона долларов и больше по деньгам, которая валюта, которая могла зайти в Украину. Они не понимают на Западе, что просто пришли. Они понимают, что, наверное, сейчас будет там длительное разбирательство, и, наверное, эта компания какие-то уголовники. И ось на четвертий рік постмайданної влади і щорічного посилення терору обшуками перемога. Прийнято закон, який має зупинити маски-шоу. Його розробляв офіс бізнесу омбудсмена разом з Кабінетом міністрів. Тепер обшук має проводитися тільки під відеофіксацію. Знімати процесуальні дії можуть і адвокати, і самі бізнесмени. Якщо адвоката не пустять під час обшуку, зібрані докази не братимуть до уваги в суді. Під час обшуку слідчі не зможуть забрати оригінали документів, тільки робити копії. Силовикам заборонено вдруге відкривати одне й те саме провадження. Максимальная направленность на то, чтобы операционная деятельность компании, предприятия, где происходит обыск, не блокировала работу всей компании в целом. Видеофиксация, которая предложена в законе, это прям шикарно. Это, мне кажется, до сих пор даже не все понимают, насколько это может, не знаю, снять 80% всех проблем. Бізнес-середовище новаціями задоволене. Але найголовніше, як закон будуть виконувати. Тільки практика покаже, які заложені норми будуть працювати чи ні. Як би ідеально не був написаний закон, якщо у інвестора нет можливості захистити свої законні права в суді, ця система не працює в принципі. Наступна обіцянка влади – посилити відповідальність силовиків за незаконні дії. Я ініціюю сьогодні і зараз, прямо з вами, спільно, створення робочої групи, дуже швидкої, щоб за 2-3 тижні ми внесли в парламент законопроект, який передбачає вплоть до кримінальної відповідальності, відповідальність представників правоохоронних і контролюючих структур за надмірний тиск по відношенню до реально працюючого бізнесу. Твердо, рішуче, але поки тільки слова. 2-3 тижні давно минули, а проєкт, обіцяного прем'єром закону, так і не внесено у парламент. В принципі, закон маски-шоу «Стоп» – це, бодай, якась перемога. Але обговорюючи її, опозиційні політики все одно знайшли підстави трішечки поманіпулювати. Проєкт «Воксчек» проаналізував деякі з них. Для того, аби у бізнесовому середовищі більше не було рейдерства, аби Міністерство внутрішніх справ і інші силовики незаконно не приходили в офіси наших підприємців, достатньо просто виконувати чинну Конституцію і чинний Кримінальний кодекс. Зокрема, статтю 206, яка забороняє втручатися Міністерству внутрішніх справ і іншим силовикам в законну господарську діяльність приватних підприємців. Перебільшення. Стаття 206 забороняє протидію господарській діяльності та визначає міру покарання за це. А закон маски-шоу «Стоп» регулює обшуки бізнесу правоохоронними органами. Если вы увеличиваете в 3-4 раза бюджет силовых структур и не увеличиваете бюджет на бизнес, то это означает, что процветать будут силовые структуры. Маніпуляція. Витрати на МВС, ГПУ та СБУ зросли не в 3-4 рази, а на 16%. З 67 мільярдів гривень до 78 мільярдів гривень. До речі, було б дивно, якщо б держава фінансувала бізнес. На цій майже переможній ноті сьогодні завершуємо. Як виконуються інші обіцянки політиків, поговоримо вже за тиждень. Це була програма «Раз слів». До зустрічі!